Сесія обласної ради розпочалась о 10:20. На ній зареєструвалися 53 депутати з 64. Крім основних питань, постійні комісії запропонували додаткові. Серед них – звернення депутатів до президента і Верховної Ради щодо заборони продажу земель сільськогосподарського призначення будь-кому, крім держави Україна, та щодо проведення всеукраїнського референдуму. Депутат Олександр Розізнаний запропонував розглянути його в числі перших. Рішення підтримали 39 депутатів. Заслухали звернення представника фермерів, які прийшли мітингувати під стіни обласної ради, Дмитра Сноса. Я проти продажу землі, тому що ми не то, що не маємо грошей, щоб купити землю, ми не маємо навіть грошей, щоб заплатити податки. І цього року взагалі, торічний рік був неврожайний. Цього року малі фермери, такі як я, майже всі позичали гроші, щоб посіяти поле. Про яку купівлю землі ми говоримо? Тому я проти категорично. Звернення фермера Дмитра Сноса щодо заборони продажу землі депутати не підтримали. Олександр Розізнаний каже, з 1 липня почнеться вільний ринок землі сільськогосподарського призначення. Вважає, сьогодні ані суспільство, ані мале фермерство не готове до цього. Додає, на Хмельниччині з 1500 сільгоспвиробників дві третини – малий і середній бізнес. Сьогодні вони не можуть отримати ні нормальних банківських кредитів на свою діяльність, ні іншої якоїсь допомоги держави. Сьогодні при нормативній оцінці 60 тисяч – 100 тисяч гривень за один гектар землі, а в нас в основному на Хмельниччині такі землі, може сьогодні проста людина купити 10 чи 100 гектарів землі. Єдиним суб'єктом господарювання в межах дії цього ринку є банк. Тільки банк може брати в заклад землю як предмет застави. А через два роки, вже з січня 24-го року, коли вступить закон дію про юридичних осіб до 10 тисяч гектарів землі в одні руки, банк буде зобов'язаний продати. І продавати він буде, зрозумів, кому, пов'язаним особам, юридичним особам. Депутат обласної ради Юрій Смаль каже, ринок землі важливий, але питання про продаж землі мають винести на всеукраїнський референдум. Мають бути випрацьовані запобіжники, так як у Західній Європі. Там вільно ринку землі, він формально, юридично він є, але там такі настільки суттєві запобіжники, що будь-хто там зайти на ту чи іншу земельну ділянку не може. Там і конкурси, і застави, і доведення своєї там спроможності використовувати саме для ПСГ призначення і таке інше. Тобто, а тут це все нема. Ми йдемо найгіршим сценарієм, це латиноамериканський, там вони обземелилися, зараз пожинають наслідки, дуже важкі для себе. Голова обласної ради Віолетта Лабазюк підтримує звернення до Верховної Ради і Президента України стосовно продажу землі лише громадянам України та лише після проведення референдуму. Люди самі висловлять свою позицію, чи готова сьогодні Україна, зокрема, жителі села, аграрії, тому що ми розуміємо, що земля – це є надбання сьогодні українського народу. Тобто, за підсумками референдуму буде зрозуміло, чи люди готові продавати землю, чи ні. І саме головне і важливе, що все-таки, якщо і продавати землю, то виключно громадянам України. Крім питання землі, відбулися кадрові зміни. Зокрема, на посаду директора обласної психіатричної лікарні призначили Володимира Демчука. На посаду обласного дерматовенерологічного центру – Олега Каденка. Кіновий доопрокат очолить Марина Олійник. Питання про ліквідацію Берездівської спеціальної школи не підтримали. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.